Что за проблема? Камон, плей! Це просто Андрій Ярмоленко, ну якби ви на його просто так. Ну, вийшли в півзахисті теж на фланзі, і от всі очікували, що він з'явиться з першої половини, з'явилися ви. Це от, ви були готові так, з першої половини? Ну, раз вийшов, значить забили, то... Ну, тим більше, що гол забили, так? Ну, да, так вийшло. Денис Гармаш, хотілося б дізнатися вашу думку, наскільки він сьогодні з лідерськими якостями в центрі поля справився, все вигравав в центрі поля? Ну, отіграли, дав голову передачу, мог забити, два м'яча. Много виграли єдиноборство. Ну, прекрасний матч, і дай Бог, щоб він так далі продовжив. Сергій Ребров казав перед матчем, що дуже ґрунтовно ви готувалися на теоретичних заняттях до гри проти Вінсента Абубакара, але він сьогодні зміг двічі забити. Що скажете, чому не втримали його в цих двох моментах? Ну, значить, ошибки зробили. Хто-то не дослушав до кінця теорію. Тепер зробимо виводи і будемо довше проводити теорію, щоб люди поняли, як грати з ним. Відкрийте нам трошки секрет, залаштунки, що сталося з Андрієм Ярмоленком, чому йому так зле стало? Ну, откуда знать? Человек проснулся плохо. Это бывает с каждым, но не хотелось бы. Дерліз Гонсалес, ваш партнер по флангу півзахисту, чи був він сьогодні, ну, на своєму звичному рівні на фланзі, чи все ж таки дещо не дограв? Це не знаю, я як-то зі своїми партнерами не слідив особо. Старався виконувати те, що мені потрібен тренер. Як вийшло, не знаю. А оцінку другим футболістам без тренерського штабу. Ще запитання, грав два форварди, чи готувалися ви якось окремо, чи взагалі рідко можна побачити українську команду, яка грає два форварди, особливо в лізі чемпіонів? Да ні, просто, мабуть, ситуація так, обов'язково треба було, щоб це не стало порівняти, і тому, мабуть, пішли, не скажу, що це ва-банк, тому Артем вже грав на цій позиції, як би ближче второго тягнути форварда з Інгам, якщо я не помиляюсь, тому це нічого не нового, такого не случилось, і хорошо, що порівняли. Олег, а чому капітанську пов'язку йому Денису передали? Він ближче всіх знаходився, чи... Ну, я взагалі передав Буяльському, він спросив, кому, я говорю, ну, тренер, мабуть, сказав, кому передати. Он там уже без меня разбирались. И прокомментируйте, пожалуйста, свой гол. Вот сработал голевой чутье или это была больше наигранная комбинация, вы знали? Ну какое чутье? Крайний полузащитник должен всегда там оказываться, когда идет прострел с фланга. И хорошо, что я там оказался, никого рядом не было. И оставалось только попасть. С Александрией не получилось, сегодня получилось. 1-1, как это счет, результат оцениваете по игре и, ну, как для первой игры, для Порту, наверное, главный конкурент в борьбе, там, как говорится. Ну да, 2-2, не 1-1. Ну, ничья – это лучше, чем поражение. Ну, конечно, победа была вообще замечательной, все настраивались только на победу, но так и складывалась игра, одно очко принесло нам вот эти последние минуты, и все, ну, не скажу, что довольны, но... Скажем так, не сильно обречены. Ну, с раздевалки без улыбок многие выходят. Ну, потому что все только хотели выиграть. Все хотели выиграть, и ничья, можно сказать, нас не устраивает. Спасибо.